Голову грузинського спецназу відсторонили на час розслідування заворушень у Тбілісі. Про це повідомили в МВС країни. Нині Генеральна прокуратура Грузії розслідує червневі події на проспекті Руставелі, під час яких біля будівлі грузинського парламенту постраждали 240 осіб. Зокрема, з'ясовують, чи перевищили поліцейські свої повноваження. Нагадаю, 21 червня тисячі грузинів вийшли на протест проти приїзду до Тбілісі російської делегації Міжпарламентської асамблеї православ'я. Мітинг переріс у заворушення та масові безлади.